Майбутній національний музей Голодомору геноциду нині – це великий будівельний майданчик. Тут щодня працює близько 40 фахівців. До кінця року майстри мають намір встигнути завершити всі зовнішні роботи другої черги меморіального комплексу. За оцінками керівництва будівельної компанії, приблизно 2/3 робіт уже виконано. На даний момент на споруді вже пройдені всі найскладніші інженерні етапи. Тобто прокладено 135 метрів підземного технологічного колектора. Тобто, це невидима частина. Там побудований 27-метрової глибини технологічний опускний колодязь для прокладання комунікацій до другої черги. А це ліфт, який сполучає першу та другу лінії музею. За принципом дії, конструкція нагадує фунікулер, адже рухається під кутом. Досить складна конструкція для України і регіонерів. Я у всякому разі так в наших теренах ж такого не бачив. Рішення про будівництво меморіального комплексу пам'яті жертв Голодомору у Києві Верховна Рада ухвалила ще 2006-го. За 3 роки було зведено першу чергу музею. Нині це зала пам'яті, яка вже приймає відвідувачів. А такий вигляд музей матиме після завершення всіх робіт. Гостям комплексу будуть доступні основна музейна експозиція, зала тимчасових виставок, музейне фондосховище, конференц-зала та кінозала. Будь-який музей сьогодні – це не просто місце, де зберігається якась історія, якісь артефакти. Це центр життя громади, це центр, де люди можуть ділитися думками, де можуть проходити різноманітні дискусії. Відповідно, тут в конференц-залі ми очікуємо приймати міжнародні форуми, симпозіуми, конференції. Там ззаду за мною є місток, ви його бачите. Якщо придивитись, то з лівої сторони моєї, і там є паркувальний майданчик. Тобто люди, які приїжджають сюди, до музею, і хочуть попасти в музей, вони проходять важкою дорогою. Піднімаються або сходами на цей міст, або піднімаються ліфтом. От тільки коли будуть завершені всі роботи, наразі не можуть відповісти ні музейники, ні будівельники, ні посадовці. Будівництво другої черги припало на 1,5 роки епідемії ковіду. Коли перші півроку всі нічого не працювало, не функціонувало, воно припало на вже 1,5 роки повномасштабного вторгнення. Великі музейні комплекси, сучасні музейні комплекси у всій Європі, їхній шлях спорудження 10-17 років. Загальна вартість другої черги меморіального комплексу перевищує 570 мільйонів гривень. Витратити такі гроші на будівництво – це рішення, яке Верховна Рада вже ухвалила. Можливо, завжди буде не на часі, на думку декого із наших критиків. Тому що потім на порядку денному буде стояти відбудова країни, відбудова житла. Гроші мають бути і на те, і на інше. Ми маємо виграти в військовому плані, але ми маємо мати стовп, який не дозволить нам програти ще раз колись через 20 років в майбутньому. Меморіальний комплекс – це не лише про минуле, наголошують посадовці та музейники. А тому після завершення всіх робіт тут будуть представлені й артефакти війни, що зараз триває в Україні. Євген Онопрієнко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».